Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна медаль, присвячена до 110-ї річниці Одеського науково-дослідницького інституту судових експертиз. Це провідна державна експертна установа Міністерства юстиції України, яка забезпечує правосуддя України, використовуючи передові технології та методи, зокрема в галузі сучасної криміналістики. Інститут розпочав своє існування як кабінет науково-судової експертизи при прокуророві Одеської судової палати 15 лютого 1914 року. Під час Другої світової війни з 41 по 44 роки він тимчасово припинив своє існування через влучання авіабомби. Після війни він відновив роботу як лабораторія, а в 1995 році на її базі було створено Одеський науково-дослідницький інститут судових експертиз. На аверсі медалі, вгорі на матовому тлі, розміщено композицію з лабораторними приладами. Нижче ліворуч малий державний герб України, напис «Україна» та рік карбування 2024 та логотип монетного двору НБУ. Праворуч стилізоване зображення атому, що символізує ланку пов'язаних між собою експертних досліджень. Ліворуч від атому напис «Законність», «Незалежність», «Об'єктивність», «Повнота дослідження». На реверсі медалі в центрі розміщено логотип установи. Вгорі напис «Одеський науково-дослідницький інститут судових експертиз 110 років». Внизу напис «Міністерство юстиції України». Ось така медалька йде до мене в колекцію. А ви збираєте медалі чи тільки монети? На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.